а олігархів та структури, які дивляться, яку ж схему для там для того, щоб забрати гроші з держбюджету, можна застосувати в цій ситуації. Так, а давайте підвищимо тариф і тоді відшкодуємо людям, але напряму людям не будемо в руки давати ці гроші, а будемо кидати їх там на певні комерційні структури, які надають певні послуги. Ну ось, будь ласка, вам олігархи отримали з держбюджету певний шмат цих наших спільних грошей. А давайте зараз ще експертну думку одну почуємо. Це Олексій Кучеренко з нами на зв'язку, народний депутат від фракції «Батьківщини», який знається тут 100% на всіх фінансових питаннях щодо тарифів. Пане Олексію, доброго дня. Вітаю, добрий день. Да, ми тут намагаємось з нашою гостею Наталією Весіловою зрозуміти, де нас, знаєте, я кажу, де нас трішечки обманюють. Ну, хотіла інше слово сказати. Чому не... да, дивіться, ми ж прийшли до того, що і тарифи штучно якось так підвищили, щоб потім знизити, і нестача в нас електроенергії, це теж штучне явище, яке коригується певними людьми. Чи так насправді? Дивіться, ну, на жаль, я мушу розчарувати, що нас не трішечки обдурюють, а нас дуже обдурюють. А де? Та я вам можу сказати, що повсюди, ви розумієте, по всьому ланцюгу формування тарифу і самої послуги, я вам гарантую, що всюди присутні певні схеми, таємниці, які, власне кажучи, додаються, акумулюються, і потім ми в платіжках мусимо за все це заплатити. А якщо ми не заплатимо, то нам будуть виставляти певні штрафи, борги формувати та відбирати майно та квартири. Ось така ідеологія, розумієте? Тепер, по суті, питання... Ну, ще раз хочу сказати, є, зрозуміло абсолютно, що ціна на газ, вона саме є сьогодні, ну, першокритичною для усіх, бо вона сидить в собівартості тепла приблизно відсотків на 80, собівартості гарячої води приблизно на 75%, і сама по собі газ йде на опалення для 7,5 мільйонів домогосподарств. Тобто вони цей газ не тягнуть, бо вони споживають по 300-400 кубів на місяць в опалювальний сезон. І ми з вами зрозуміли, да, що нам годували весь час якоюсь формулою, що ціна має бути якоюсь ринковою. НАК «Нафтогаз» вже хотів нам виставляти в лютому, якби люди не вийшли на вулицю, 9,6 гривні за кубку. Він підготував вже таку ринкову ціну. Люди вийшли. І виявляється, що навіть 6,99 і навіть НАК «Нафтогаз», такий благодетель, він нам виставляє на лютий 6,76, розумієте? Ще на 13 копійок від чогось знизив. І він каже, дивіться, я знизив, але від чого він знизив, від якої позначки? Якщо ви візьмете минулорічні ціни, ви зрозумієте, що вони зросли. Бо в лютому минулого року було 4,60 гривні була ціна на газ, розумієте? Тому це абсолютно, ну, така балаканина і маніпуляція, яка підтверджує, що ніякого ринку немає, ніякої ринкової ціни немає, вона просто сьогодні залежить, ну, по суті справи, від соціального градусу. Тому я прогнозую, що коли люди в лютому, на десь до 10 лютого, отримають в платіжках 7,22 вони від «Нафтогазу» отримають, від компаній приватних отримають по 9,10, це за газ як товар, і ще по 2,5 гривні за розподіл отримають вони, а там буде великий обсяг споживання у них, я думаю, будуть емоції, ну, просто зашкалювати. Я вам це, ну, на жаль, гарантую. Пане Олексій, окремо я вам готовий розповідати, що там в теплі наробили сьогодні окремо, і вода чому в півтора рази за рік зросла завдяки одній членкині Нацкомісії, яка прийшла туди лобіювати свої водоканали, розумієте? Там кожен член цієї Нацкомісії лобіює свою підгалузь, ось, і в результаті бачите? Ми з вами... А в мене ж таке питання було, а хто ж заробляє на лобі у цих великих компаній, які в нас по факту є монополістами і продовжують, ну, скажімо так, роздягати наше суспільство? Ну, дивіться, ну, я виходжу з того, що головним тарифним органом в країні, як це зазначено в законі, відповідному, який рік тому протягнув пан Герус через комітет у Верховну Раду, це є Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. Там 4 члени представили призначені указом пана Зеленського, а 3 попередніх, це попереднього його, Порошенка. Тобто більшість однозначно за Зеленським. Я вам гарантую, що там ніякого конкурсу не було, ніякого відбору не було, просто когось до нього завели.
той же самий пан Герус, пані Ковалєв із Офісу Президента, і президент щось підписав, якісь укази. То тепер, вибачте, він і відповідає за цю тарифну політику, бо саме Нацкомісія сьогодні затверджує тарифи на левову частку для монополістів. І для облгазів, для обленерго, для теплокомуненерго половини, для водоканалів і так далі, і тому подібне, розумієте? Угу. Вона, в неї на сьогодні десь 80-90% ринкової сили, розумієте? Це такий є термін, який визначає головного силовика на ринку. Ось вона в першу чергу має відповідати. І ті, хто її сформував. А це абсолютно конкретні прізвища. Укази пана Зеленського формували комісію його блок, так би мовити, радників. Герус, Ковалєв та інші. Ну, а якщо ширше і вище і глибше подивитися, то за цим стоїть там принаймні три конкретних прізвища, які коригують, скажімо так, наш енергоринок в Україні, так? Ну, послухайте, дивіться, я виходжу з того, є абсолютно, мабуть, конкретні бенефіціари, власники компанії. У нас на сьогодні є, мабуть, власники, хоча там на енергетичної компанії української, до речі, розумієте, є власники облгазів тих же самих. Ми їх можемо не любити. Вони приватні бізнесмени. Вони, бізнесмени приватні, завжди будуть намагатися заробити якомога більше. Але для того, щоб цього не було, або треба робити ринок, а ринок не зробили, або треба жорстко дуже регулювати цей ринок. І саме для цього створено антимонопольний комітет і Нацкомісію. Тому розумієте, коли намагаються зараз перевести на приватників, я в цю гру грати не хочу. Бо весь час я чую, погані забудовники, погані власники тих чи інших підприємств. Розумієте, ми ж не мов би ринкову економіку будуємо. Покажіть тоді мені державну компанію, яка не грабує. Може, державний НАК «Нафтогаз» нас не грабує? Чи може нас комунальна теплокомуненерго Київська не грабує? Дивіться, яке нам з вами належить? Чи була крайня необхідність звертатися за електроенергію до Росії і до Білорусі? Це окрема біда. І зараз оця карта розмухується, що якби не було імпорту можливості, то була би зараз біда. Та навпаки, зробили свідомо можливість, вікно таке, розумієте, щоб можна було наварюватися на імпорті російської електроенергії. В результаті довели до катастрофи нашу генерацію збитковий енергоатом. Це взагалі катастрофа, розумієте? Національна компанія НАЕК «Енергоатом», яка ще в 19-му році була прибутковою, за рік роботи нового керівництва і нової влади стала вкрай збитковою. В результаті вони не зробили свої ремонти своєчасно, вони не запустили свої блоки, в результаті спрацювали вугілля на тепловій станції, «Центренерго» збитково, «Укренерго» збитково. І в цій ситуації вискакує Герус на із шаблею і каже: дивіться, я врятував українців, я відкрив імпорт з Росії. Так вибачте, наші блоки простоюють, наші енергетики не завантажені, наша енергетика в збитках. Тому там перша причина. І те, що вони наварюються на цьому імпорті, ну щоб вас навіть не було сумнівів. Бо це ті ж самі компанії, нова енергетична компанія, інші там спекулянти, які перепродають цей імпорт з рентабельністю 50-100%. Розумієте? Це просто спекулянти, які добивають нашу генерацію. Побачите, які будуть борги у наших станцій, у наших «Енергоатома», «Укренерго» та інших компаній, коли буде закінчуватися опалювання. А я так розумію, що гасити ці борги ми теж будемо за рахунок наших грошей. Тобто нам... Ну, безумовно, як завжди, вони заганяють борги. От подивіться, я вчора взяв статистику за грудень 2020 року, рекордні 73,6 мільярди боргів населення. 73,6. Ще нещодавно було там 62, розумієте? За місяць скаканув. Це тільки грудень. Зараз січень закінчиться, буде ще більше. І ще. Всі кругом заборгували, всі в боргах. І зрозуміло, що ці борги рано чи пізно будуть гасити. А в цей час нам кажуть, 2 мільярди доларів кредиту МВФ на кону. Ну, зрозуміло, ці кредити МВФ ми візьмемо на нас з вами, на наших дітей та онуків, а гроші підуть на загашення цього боргу. Це класична гра, розумієте? Рятувальників, типу Герус і компанії.
Ну і по факту з такою маніпулятивною грою на ринку енергоносіїв, до чого ми можемо в фіналі прийти? Тобто, окрім ну валу неплатежів і боргів, чи можемо взагалі загубити свою, скажімо так, національних виробників? Мій прогноз такий: будуть сформовані колосальні борги, потім буде спроба перерозподілу власності. Ну, на цьому ринку знайдуться ті, хто захоче там віджати ці саме розподільчі компанії облгази. Може, хтось буде задихати на теплову генерацію, причому як на приватну, так і на державну, Центренерго. І там буде боротьба оцих, ну, таких потужних акул, назвемо їх так. А тільки в мене одне запитання. А населення, розумієте, чим населення розрахується? Майном, бо борги ж ніхто пробачати населенню не хоче. Подивіться на цей законопроект Третьякової, да? Реструктуризація, і потім як годинник, тютелька в тютельку, день в день треба платити. Не заплатив — колосальні штрафи та пені і стягнення через майно, розумієте? Тому я однозначно переконаний, через ці борги роблять лазійку, таку ланцюг до стягування через майнові зобов'язання з українців. Ось яка гра давно ведеться, вже останні 5-6 років. Пане Олексій, ну давайте трішки, щоб знизити той ну, градус такий неприємний. Давайте поговоримо про те, що було сьогодні в Раді. Обіцяв бути і не прийшов. Прем'єр Шмигаль проігнорував нараду з керівництвом парламенту, депутатських фракцій, груп щодо вартості комірного. Такого в кулуарах Ради заявив голова фракції «Голосу» Ярослав Желізняк. Зв'язку з прем'єр-міністром не було, тому після 6 хвилин, це була найкоротша нарада у пана Разумкова, це засідання було закрито, далі будемо вивчати цю ситуацію, це неповага точно до парламенту, показує, наскільки незгладжено у нас працюють головні, напевно, гілки влади, це виконавче, законодавче. І, можливо, цю дискусію продовжимо далі публічно в залі парламенту, будемо викликати прем'єр-міністра до доповіді в залі. Раніше, як пояснив спікер, Дмитро Разумков, очільник Кабміну, мав поінформувати парламентарів про подальші кроки для розв'язання ситуації з тарифами. Адже пошук виходу з тарифної кризи має бути спільною роботою. Нагадаю, від 1 січня в Україні зросли ціни на газ і електроенергію. У відповідь українці вийшли на акції протесту. Тоді влада почала терміново розв'язувати спровоковану нею ж кризу. Пане Олексію, цікаво, насправді, така поведінка прем'єр-міністра, який має все ж таки відповідати на запити парламенту. Вже парламентська республіка чи ні, парламентсько-президентська? Я ви знаєте, що я в опозиції, я відверта людина, але я в даній ситуації трошки адвокатом виступлю прем'єр-міністра. Давайте. Ви знаєте, я при всій повазі до Железняка, який самий юний, такий юний орел у нас, молодий лідер фракції, до пана Разумкова, який юрист за освітою, він дуже далекий від проблем тарифів, комуналки, енергетики, повірте мені, при всій повазі до нього, він в нього хороше майбутнє, мабуть, але він не розуміє, про що говорить багато в чому. Я можу сказати одне, що фахово говорити з прем'єром і шукати реальний вихід із цієї спільноти можуть лише дві людини, розумієте? Це Юлія Тимошенко, двічі прем'єр, яка розуміє, що таке взагалі Кабінет міністрів України. І це Юрій Бойко, бо він був віце-прем'єром і так само фахова людина, не зважаючи на те, що він абсолютно... Ви зараз натякаєте на те, що спілкуватися Шмигаль має тільки з двома особами в країні, то тоді треба взагалі Конституцію в нас переписувати, щоб було записано. Тільки фахові люди мають доступ до тіла. Чи ні? Ви мене неправильно зрозуміли. Будь ласка, виправте. Шмигаль був сьогодні в залі, і я б на місці прем'єра би просив би шановних депутатів до фахової розмови, розумієте, до фахової. І в першу чергу треба зрозуміти, які закони порушує сьогодні Шмигаль. Бо я б на місці Шмигаля показав би депутатам від «Слуг народу», що він діє згідно з ідіотськими законами, які наприймали в тому числі і «Голос», і «Самопоміч», і ЄС так звана, і монокоаліція. Розумієте, в чому катастрофа? І тому тут треба сідати фахово, які закони і як треба відкасувати, що треба змінити, а не просто голосувати великі тарифи. Тому, вибачте, я тут за фахову розмову, бо ми доведемо країну до цигункера. А фаховості там немає, на превеликий жаль. Скомандувати тарифи стоп, да я сам хочу скомандувати. Тільки закони наприймали такі, що у нас теоретично якийсь ринок, і уряд позбавлений сьогодні реальних важелів. Так, в принципі, тоді треба негайно зміни до закону вносити про ринок природного газу. До речі, той законопроект, який Тимошенко зареєструвала, 48-40, він саме цього і стосується. Зафіксувати, що український газ
буде продаватися населенню з собівартість плюс рентабельність. Це абсолютно конкретний план дій. Будь ласка, приймайте цей закон в першу чергу. Фінальне моє запитання, все ж таки, на якому рівні пан Шмигаль має вести комунікацію по фахових питаннях? Тому що тут же ж до нього закидають, що він проігнорував нараду з керівництвом парламенту, депутатськими групами, фракціями. Ну, згідно з Конституцією України. Ну, так, ви ж кажете, що там нема з ким говорити, бо там всі... Я вибачаю, що таке розмова лідерів фракцій з прем'єром? Покажіть мені хоч в одному законі формації і зустрічі. Ну, хай п'ють чай, каву. Але це, ще раз, це не є розмова фахова. Тому я тут, повірте мені, це найгірший уряд за останні роки. Але я не їх адвокат. Але я ж розумію, куди це заходить. Хай сформулюють монокоаліція нарешті, що вони хочуть. Які зміни до закону треба внести, до якого, щоб виправити ситуацію. Хай сформулюють. Тимошенко сформулювала абсолютно конкретний закон. Зрозуміло. Номер я вам назвав. Да, негайно його прийняти і вгамується ситуація по ціні на газ. Я далі займатися всіми іншими тарифами. На тепло, на воду, на електроенергію. А для цього треба переглядати закон про НКРКП, треба ротацію там робити, тимком позначити членів НКРКП, які довели до цієї ситуації. Міністра нарешті там обирати. Так, комплексно підходити, фаховий комплексно. Олексій Кучеренко, ми вам дякую. Давай. Народний депутат від фракції «Батьківщини» коментував енергетичне питання. Наталя, а от на вашу думку, чи дійсно тут, ну...